Запоріжці. Сьогодні рашистські потвори принесли в наше місто чергову біду. Дві їхні ракети поцілили в одне із міських підприємств. Є значне руйнування, а найгірше – це те, що постраждали люди. На цей час відомо про 12 постраждалих, які вже отримують медичну допомогу у лікарнях. А на місці події працюють відповідні служби і тривають рятувальні роботи. Орки обов'язково поплатяться за кожну сльозу та за кожну краплю крові наших з вами земляків. І поплатяться дуже жорстоко. А зараз вкотре хочу звернутися до кожного з вас. І пам'ятайте, що поширювання вами інформація працює на руку рашистських істотам. Знаю, що почувши вибух, усі ви одразу хочете отримати інформацію про те, що сталося і де воно сталося, а отримавши таку інформацію, ви поспішаєте поділитися нею ледь не цілим світом. Так, це природна людська реакція, але просто зрозуміти, що ваша цікавість не допоможе нам виграти цю війну і нічого, окрім шкоди, вона нам не принесе. Тому дуже наполегливо вас прошу, в жодному разі не поширюйте інформацію про прильоти, не робіть з цього ні у соціальних мережах, ні у коментарях, в телеграм-каналах, ні в будь-яких чатах. Не пишіть і не викладайте фото та відео про те, де саме сталося вибухи. Зараз зовсім неслушні часи для хайпу. Навіть якщо фото чи відео заблюрене, по ньому все одно можна вирухувати координати. А спілкуючись у тих же чатах, ви не можете знати точно, що там немає колаборантів, коригувальників вогню чи будь-яких інших посібників ворога. І якщо противник дізнається, що поцілив не туди, куди планував, то у місті можливий повторний прильот. Тож бережіть себе та один одного. Не допомагайте ворогу і ні в якому разі не нехтуйте сповіщенням про повітряну тривогу. Разом переможемо. Тихої всім ночі.